Всем привет! Это я вас на YouTube канале. Канал называется Любимое Село. Канал веде моя дружина. Сегодня будет рубрика «Русско-европейская лайка». Розповім про своих собак. Тримаю в данный час два кабеля. Димочок 7 років. Одноразовий польовий чемпіон. Має робочий диплом, все як належиться. І шаман. Молодий кабельок, півтора року. Один має диплом в парі по кабану другої степені. Ось такі собачки. Вася, Ваня, все зі мною. Пацани, ну що там, розказують? Ми ще за мною нічого не робили. А що ми не робили? Треба ж розпочинати, якісь трохи робити. Зима надходить, що ти робити? Погодати, я вас не подав. Ну, зараз нагадую себе на ділянці. Тут стоїть в мене кабіна, хочу. Тут вже обрізаю корч, людина мені обрізала. Береза, питайте, ми ці берези, ми з вами сидили, так? Садили березнячок. Тут ще будуться обрізати. Пообрізаю, кабіну хочу встановити в межу своєї ділянки, отуди в кут. Зверху зробимо оглядову вишку. Таку дуже гарний краєвид. Таке трошки зійшли від теми. Хоч розповісти, русско-європейський лайк тримаю вже близько 10 років. Мав різних собак, різного типу, різного характеру, різного кольору роботи. Саме краще мені ще з усіх собак вдався оцей 7-річний європейець кличка Димок. Хороша собака така, досить такий роботяга. От має... Він досить такий хороший робочий кабель. От така тут у нас мочарі такі ділянці. Дай подивимося ближче на воду. Такі тут мочарі, такий гарний. Невеличкий мочар тут є, також якась є річкова рибка, коли плаває собак. Трохи сьогодні вирішили прогуляти собак. Собаки застояні, сидять в вольєрах. Трохи треба їх прогуляти. По цьому європейцю ще нічого сказати не можу. Собака молодий, його роботи ще ніякої взагалі не бачу, тому що людина мені його віддала, то вже він диплом мав свій робочий тюпарний диплом. І по ньому ще нічого сказати я не можу. Як він, що він, агресивний, погрилися мені з цим моїм кабелем, покусалися. Не дуже добре, воно, бачите, на нозі роздер ногу йому. Мому кабелю таке не дуже це добре. Але маємо то, що маємо. Шукай, Димок, шукай. Шукай, молодець, шукай. І в мене працює, кажу, універсально по всьому. По катці, по куропатці, по зайцю, по кабану, по козі, по куниці. По всьому працює. Все, що є у гіддях, що нападає, по тому собака працює. Собака дуже, говорю, хороша. Може, хтось хоче нав'язку. Хороша кров'я в нього там ідуть. Дивіться. В попередніх відео вроді показував, мені здається, якщо ні, то зазнімлю, кому буде цікаво. Тож рекомендую, хто хоче нав'язку якусь привезти сучку, кабелька, кабель від Бога. Я мав дуже багато собак, я мав, чесно, перебрав більше 100 лайок. Точно більше 100 лайок перебрав. Лайка, всі знаєте, це специфічна собака. На хорошу собаку треба пасти. Ця собака дійсно мені дана Богом, тому що така одна в житті. У нього передня нога вломана, кабан йому вломав передню ногу. Так що до цього кабеля я ручаюся. А шаманчик, шаманчик ви не бачите, що покаже. Маю теж у нього на тій, думаю, що агресію має, має агресію, що буде працювати. Він розумний, лінія ця дуже розумна, собаки дуже розумні, такі вони досить слухняні. Тому що самі не пловить, що вони між собою кусаються.
такі мучарі. Качка тут сідає, тут такі угіддя. Колосню, коли качка сидить, прильотка весною. Таким чином. Добре, ми йдемо далі. Всім дякую за перегляд. Підходьте, заходьте на канал, підписуйтесь, ставте пальчик вверх. Всім пока-пока.